Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Сили протиповітряної оборони збили над Миколаївщиною російський ударний безпілотник. Уламки спричинили загоряння вантажівки. У Миколаєві відновлюють пошкоджений російськими обстрілами ліцей номер 2. Вартість будівництва об'єкта – понад 200 мільйонів гривень. У ніч на 30 січня підрозділи сил протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили безпілотник типу «Шахет» 136-131. Внаслідок падіння уламків на автодорозі зайнялась вантажівка. Пожежу загасили рятувальники. Водій вантажівки отримав черепно-мозкову травму. Стан постраждалого наразі стабільний. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. За інформацією командування повітряних сил у Телеграм, у ніч проти 30 січня протиповітряна оборона знищила 15 шахедів із 35, якими Росія атакувала Україну. Також 30 січня о 22:00 на першому, 29 січня о 20:47 та о 23:31 зафіксували російські артилерійські обстріли по населених пунктах Куцрубської громади. Загиблих та поранених людей немає, повідомили у військовій адміністрації. Директор Миколаївського ліцею номер 2 Володимир Федоренко показує зруйновані кабінети, в яких ще два роки тому навчались діти. Каже, заклад в 2022 році 4 рази обстріляли російські війська. Найбільше руйнацій завдала ракета С-300, яка поцілила в корпус ліцею. Вивалила, значить, кусок нашої будівлі, не одного цілого вікна, не одних цілих дверей не залишилося, повибивало все. І біда така, що і комунікації, які під землею, і комунікації, які всередині приміщень, це ж їм уже більше 30 років, вони пластмасові, ту чугуні, от цього, значить, стресу, скажімо так, вони почали також лопатися. Постраждалих в корпусах закладу благодійники Save the Children замінили понад 80 вікон та 25 дверей, говорить Федоренко. Також завдяки іншим благодійним організаціям облаштували й тимчасове укриття. З кінця листопада 2023-го реконструкцією напівзруйнованого корпусу ліцею займається підрядна організація «Житло-Промбуд-8», розповідає її технічний директор Олексій Цуркан. Виконали вже роботи демонтажні аварійної стінки. Виконуємо в даний момент підсилення фундаментів. Зараз от накриваємо покрівлю. Фундаменти закінчуємо, женемо стіни для того, щоб оцей корпус ми могли закрити вже знаружи. На даний момент производяться демонтажні роботи для подальшого будівництва радіаційного укриття. В середньому десь на 250 чоловік обов'язково будуть робитися ліфт для людей з особливими можливостями. Реконструкція корпусу запланована за державні кошти. Загальна кошторисна вартість проєкту становить 217 мільйонів 700 тисяч гривень, каже заступник начальника управління капітального будівництва Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Денис Білосвіт. Однак підрядна організація, яка перемогла в тендері, виконує роботи за меншу суму. Договор був заключений на 145 мільйонів 588 тисяч по виконанню даного типу робіт. Тобто роботи передбачаються згідно проєктно-кошторисної документації 18 місяців. На сьогоднішній момент підрядник за свій кошт проводить будівельні роботи, так як ще лімітні призначення не доведені до департаменту. За інформацією управління освіти міської ради, в Миколаєві внаслідок російських обстрілів пошкоджено 50 шкіл. Значних пошкоджень зазнали 7 закладів. Протягом 2023 року поточний ремонт будівель проведено в 9 школах. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.
Через місяць після ДТП реабілітацію у клініці Care4U проходить Сергій. Розповідає, вправи та процедури допомогли позбутися болю в нозі. Лікуюсь третю неділю. З проблемою тяжко було передвигатися після аварії. Ліва нога повреждена, по-моєму, до 14 осколків у нозі стоїть титановий прут. Стимуляція дуже допомагає. Кардіобігова дорожка, заняття на цьому тренажері дуже допомагає. Ну і на втору неділю я одразу почав відчувати, що мені легше. За рахунок маленьких подачі імпульсу програми TENS, блокування болю і відновлення нерву, іде робота. Тобто це така сучасна реабілітація, то що тут аналогічно, тут хлопець після ДТП, але тут теж був пошкоджений нерв. І ми стимулюємо нерв мікротоками, і він просто викликається нам і дає роботу на м'язі. Реабілітаційний центр працює у Миколаєві з квітня 2022 року, розповідає Іван Лоуш, директор-реабілітолог. За цей час лікарі надали допомогу більше сотні військовим та цивільним. Приїхали перші хлопці, там це були з підрозділу «Людь», да, там перші два. В одного дуже спина боліла, в другого плечі боліли, і так погода така ще була. І не тепло, і не холодно. Ось, і ми почали їх тут відновити. Там Сашка масаж почав робити, я ударку робити, плюс лікування назначати. Це що швидко допомагає. Тобто це така швидка допомога в реабілітації. А саме така потужна травма, це що у нас хлопці були, це мінно-вибухова травма, це пошкодження там осколкове, там, от, вогнепальне поранення і, ну, звісно, контузія. Ось це ті, що хлопці заходили до нас на довгу реабілітацію. Тут проходить вся така протизапальна, перший період протизапальний. Тобто це, ну, коли людина тільки-тільки там з лікарні виписалась, коли ще тільки-тільки шви зняли, або тільки-тільки гіпс зняли, лангету зняли. І це люди приходять з контрактурою. Це лазер МЛС-6. Він, тобто у нього тут дві програми: протинабрякова і біостимуляція. Тобто, те, що ми кажемо, тобто пронабряковий — це коли перший період там запалення, там чи тільки там після якогось пошкодження. Лікарі, фізичні терапевти обстежують стан людини та складають індивідуальну програму лікування. Розповідає Олександр Ткаченко, фізичний терапевт. Дуже різні пацієнти насправді з різними фізичними дисфункціями. Починаючи від заміни суставів, тобто після операційних станів, також інсультні стани, просто загальні нагрузки якісь у вигляді військових, після нагрузок фізичних. Наша методика заключається в комплексному підході. Тобто ми аналізуємо початкову ситуацію, аналізуємо стан людини і потім від цього вже відталкуємося і складаємо якийсь план дій. Тобто бувають різні форми від фізичних процедур. Тобто це може бути просто ОФК, це може бути як фізіотерапевтичні процедури. У реабілітаційному центрі лікарі допомагають військовим полегшити біль після важких навантажень, використовуючи ударну хвильову та магнітотерапію. Також надають безкоштовну психологічну консультацію, розповів Іван Логуш. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.